А чи знали ви, що вас обирають за запахом? І ані розкішна сукня, ані вдалий макіяж вам не допоможуть, якщо ваш аромат не сподобається чоловікові вашої мрії. Отож, до вибору парфумів слід підійти з усією відповідальністю, адже від цього може залежати ваше майбутнє. Шанель, Крістіан Діор, Ів Сен Лоран, Ланком, Ланвін, Гуччі. Як не загубитися у морі брендів та ароматів? Звернемося до професіоналів. Ви дивитесь «Школу краси» і я її ведуча Тамара Приходько. Отож, говоримо про найчарівніше – про парфуми. Хіба є жінка, яка не цікавиться парфумами? Переконано, що немає. Похід у магазин за новими духами – це подія, яку можна порівняти зі зборами на перше побачення із гарним чоловіком. Хвилювання і вагання – сподобається чи ні, підійде чи ні, відбудеться чи ні хімія почуттів. Щоб все зіграло на вашу користь, озбройтеся знаннями. Кілька цікавих фактів. Стародавні єгиптяни були першим народом, який зробив парфуми невід'ємним атрибутом своєї культури. Відбулося це близько тисячі років до нашої ери. Вони робили парфуми з екстрактів троянди, хни, лілії і м'яти, які розчиняли у маслі і наносили на шкіру. Єгиптяни також першими почали зберігати парфуми у скляних пляшечках. А в 19 столітті учені-хіміки почали проводити штучно синтезовані складові парфумів. Це стало початком запашної індустрії, яка на сьогоднішній день налічує 10 мільярдів доларів. Дуже важливо не помилитися і придбати справді свій парфум та не купитись на підробку. Тамара, взагалі склад цієї парфумерії однаковий. Тобто це є вода, спирт і концентрат, запашна композиція ароматів. Єдина різниця полягає тільки у процентах, кількість вмісту концентрату самого. Ну, в чому різниця? Парфуми містять 30-40% концентрату на загальну ємкість. Парфумована вода – 12-18% концентрату. І вже туалетна вода – 8-10%. Ну, власне, це єдина різниця між парфумованою водою, туалетною та парфумом. Ремарочка. Це означає, що чим більше концентрату, тим довше парфум залишатиметься на шкірі, тобто тим довше пахнутиме людина тим ароматом, так? Ну, звичайно, що так. Тим вони насиченіші. Зазвичай, ну, наші коломиянки, будемо говорити про наших панянок, що вибирають? Парфумовану воду, туалетну чи духи? Знову ж таки, тут дуже велика різниця між жінками, між характерами і так далі. Є жінки, які люблять парфуми шлейфові, тобто тоді вони вибирають парфумовану воду. Є жінки, які хочуть більш легший парфум, тоді вони вибирають туалетну воду. І є жінки, які люблять тільки 10 см від себе шлейфу, тоді вже йде сам парфум, який наноситься тільки на точки персенції. Бачите, а я була переконана, що сам парфум, тобто духи, це найбільш стійкий, найбільш концентрований і, відповідно, найбільш стійкий, тобто найдовше триматиметься аромат. Виявляється, це не так, так? Аромат дійсно тримається найдовше, але справа в тому, що парфумована вода вона має пульверизатор і тому наноситься на більшу поверхню шкіри. А вже парфум наноситься тільки на точки пульсації, тому шлейф іде тільки 10% від тіла. Ну, для кожного своє. Отже, а тепер як не помилитися у виборі? Ну, надзвичайно, величезно представлена парфумерія з усіма брендами, різні відтінки і так далі. Але в кожному магазині ми можемо купити Шанель, Гуччі і так далі за 150 гривень. А людина заходить в інший магазин, а там той самий Шанель, наприклад, коштує 1500. Ну, як, знову ж, як не помилитися, як не купити підробку, бо далеко не кожен готовий купувати підробку. І дуже часто, гаразд так скажемо, є парфум, який теж коштує 1000, а нема гарантії, що це оригінал. Зрозуміло. Ну, саме перше, що хочу сказати для глядачів. Людина приходить до магазину парфумованого, перше, що вона робить, так, вона бере парфум за упаковочку. Дивимося спочатку на упаковку, дивимося на целофан. Целофан має бути дуже тонесенький, він має бути тонший, ніж навіть завертаються сигарети. Він має бути тонший. Я зразу принесла і не справжній парфум, не знаю навіть як назвати. От я хочу зразу, не знаю, чи видно. От, ну, там, шелестить так, що наші глядачі напевно чують. Шелестить, він дуже твердий, він, ну, зовсім інше. І тут вже йде тонесенький, дуже гарний целофан. Має бути дуже акуратна склейка. Бачите, її практично тут не видно. Це одне. Ну, тут, звичайно, видно, що тут.
як вміли там заклеїти. Друге, ми відкриваємо упаковочку. Обов'язково має бути подвійна упаковка. Бачите, вона паперка. Конструктор складається. Захищає так, від пошкоджень парфуму. І виймаємо флакон. Флакон має бути без... Я не договорила ще за упаковку. Обов'язково має бути логотип тільки типографічного плану. Ніяких наклейок не допускається. Жодних наклейок, тільки типографія. Виймаємо флакон, дивимося на флакон. Має бути ідеальне скло. Вода або парфумована, або туалетна має бути без якихось там бульбашок, без всяких речовин, які там можуть плавати і так далі. Ми відкриваємо ковпачок. Відкриваємо. Обов'язково має бути залізний ковпачок всередині. Пластмаса не допускається. І зразу ж хочу показати. От, і це пластмаса, і це пластмаса, і це пластмаса. Тобто вже зразу-одразу видно, що це не оригінальна парфумерія. Ми перевертаємо флакон. І дивимося, у нас є номерний знак. Беремо упаковочку. І тут у нас має бути теж номерний знак знизу на дні. І ми порівнюємо. Якщо ці знаки збігаються, це вже 80%, що у вас в руках оригінал. Ще що хочу додати. Дуже часто зустрічається парфумерія, де написано Нью-Йорк, Лондон, Росія чи щось навпаки. Це взагалі, це такого не існує. Тому, якщо ви це бачите, зразу залишайте і тікайте. От. Тобто це такі основні риси, за якими можна відрізнити парфум. Так, ну, так. І, звичайно, запах, правда? Дуже рідко підробникам вдається передати справжній аромат дорогого дому, там, Ланвін, Шанель чи Діор. Ну, взагалі, так, але люди, які не орієнтуються і ніколи не тримали в руках, наприклад, да, цей бренд, їх важко, їх дуже легко якби спокусити на іншу, на продукцію вже не оригінального виробника, не оригінальний. Зазвичай неоригінальні парфуми мають мілілітраж там 80-100 міліграм, правда ж? Тобто дуже рідко підробляють маленькі. Так, це теж одна така риса. Якщо ви бачите, що в магазині немає 30 мілілітрів, ну 15, 14, 7,5, бо це іде 30 мілілітрів, 50 мілілітрів, далі йде 75, 65 з Булгарії випускає. Тобто це оригінал. Переважно всі підробки роблять 100 мілілітрів. 80 мл. Ну, це ще один такий фактор. А зазвичай підробляють такі відомі бренди чи і невеличкі такі фірми, нішеві теж? Що саме дивно, цікаве запитання. Є завод-виробники такі, німецький виробник не буду називати. Вони в оригіналу коштують від 150 гривень і вище. Так само неоригінальна продукція коштує 130-150 гривень у таких інших магазинах. І, ну, дійсно, от за це образливо. Тому що якщо ще люди, якщо Шанель коштує 1400 гривень, да, то і 150. Ну, це зрозуміло. А коли от саме йдуть заводовиробники недорогі, Жан-Марко Вентурі, Енджі Слюсер, вони йдуть недорогі. Але такі підділки йдуть повністю такої самої ціни, як оригінал. Ну і парфумерія з інтернету. Там, звичайно, можна купити дешевше, але ніхто жодної гарантії вам не дасть відповідно. Чи варто спокушатися на такі пропозиції? Ніхто не застрахований від того, що вам прийде не оригінал, і ніхто не застрахований від того, що вам прийде оригінал. Але я би радила всім, люди, які збираються придбати парфум, запросіть у продавця сертифікати на цю продукцію. Ніхто інтернет-магазин вам цього не надасть. Людина, яка займається цим бізнесом, зобов'язана людям показати сертифікат якості на ту чи іншу продукцію. Тут це ще одна гарантія того, що це є оригінальна продукція. Тобто будь-який покупець може прийти в будь-який, наприклад, коломийський магазин, якщо там продаються парфуми, покажіть мені, будь ласка, сертифікат відповідності, так? Звичайно, я скажу більше, що ні один підприємець не має права займатися цим бізнесом, якщо він не має сертифікату якості на цю продукцію. Група парфумерів французького парфумерного товариства у 1990 році об'єднала всі наявні типи запахів у кілька груп. Перша – квіткові запахи. Ця група найбільш популярна і поширена, а це пов'язано із великою різноманітністю запахів. Парфумерні засоби квіткового напряму можуть створювати образ однієї квітки або ж нагадувати цілий букет.
Друга група – шипрові. Це поєднання аромату дерев і моху, які надають глибину і теплоту парфумованим засобам. Третя група – цитрусові. Вироби містять ефірні олії бергамоту, лимона, мандарина, які отримують із цитрусових. Ці речовини визначають головний акорд ароматів у поєднанні із нотою квіток гіркого апельсина. Четверта група – деревні. Це поєднання насиченого теплого аромату пачулі і сандалового дерева з більш ніжними запахами ветівера і кедра зі свіжістю цитрусових і лаванди. Більшість чоловічих ароматів належать до цієї групи. А от поділ на аромати для блондинок чи брюнеток – це міф і не більше. Є у нас парфуми, які мають тільки один інгредієнт в концентрації. Переважно це жасмін, троянда, конвалія. І є аромати у нас, які мають складні інгредієнти. І, звичайно, що там вже поділяється початкова нота, нота серця і базова нота. Початкова нота тримається перші 5-7 хвилин, потім йде нота серця. Нота серця відкривається і тримається до 6 годин. І вже залишається в кінці тільки базова нота. Це правда, але ж знову ж таки, будемо говорити так, що дівчинка в 17 років не може користуватися, да, пуазоном від Dior, тому що це надзвичайно важкий аромат для старшої жінки. І так само, коли дамі 74 роки, вона теж не може користуватися Жан-Франко Ферре Роуз, тому що, ну, це буде недоречно. Тобто, ну, моя думка, що кожен вік має свій аромат. Виробники теж це знають? Виробники теж це знають, так. Завжди йде якась вікова політика у ароматі. Якийсь один аромат, який вони випускають, розрахований на підлітки, він, звичайно, йде уже дешевше в ціновій політиці. Аромат для середньої категорії людей, так само вже він теж поділяється на дешевший і дорожчий, але знову ж таки, відповідно до якогось віку. Я завжди питаюся, а чим ви користуєтеся? Мені говорять, і я вже стараюся, якщо жінка хоче змінити, да, бренд, ми стараємося підібрати те саме, щоб все одно вона визначилася. Що ще пам'ятала, що в принципі молоді панянки, вони частіше експериментують і частіше задоволені. Уже жінки після 35, вони вже якось дотримуються однієї лінії аромату. Тобто це як стійкість у всьому, тобто ви вибрали роботу, сім'я і так далі. Так, це вже стабільність. Вибір парфумів – справа непроста. Не можна відкрити пляшку і одразу ж купувати. Необхідно нанести їх на шкіру або на лакмусовий папірець і почекати як мінімум 15 хвилин. А деяким парфумам для того, щоб розкритися, потрібна година або й більше. Тому поспіх може лише зашкодити. Заплатите купу грошей, а назавтра виявиться, що вам цей аромат вже й не подобається або ж взагалі дратує. Є лакмусові палочки. Так, всі бачили і в великих магазинах, і в маленьких магазинах з оригінальної парфумерії є лакмус. Ми пробуємо на лакмус, проходить 5-7 хвилин. Ми отримуємо результат. Якщо людині підходить, людина вже може цей парфум придбати. Якщо ж не підходить, спробуємо далі. Тому є декілька лакмусових палочок, людина попробувала те-те-те-те-те і обирає собі те, що найбільше підходить. Новинок безліч. Практично кожен завод виробника щороку випускає новинку. Так, але справа в тому, що за моїми спостеріганнями я не можу знайти якусь течію, щоб їх об'єднало. Кожен виробник випускає свій парфум на свій смак, свою новинку. І не можна сказати, який парфум зараз в моді. Тобто вже більше 30 років моди на парфуми не існує. Тому що якщо жінці подобається якийсь один вибраний парфум, то який би їй потім уже новинку не пропонувала, вона все одно підзнайде собі однотипну, якусь подібну. А виробники зараз, ну, я ж кажу, що кожного року вони випускають новинку. Від свіжих до солодких. Чи існує мода на аромати? Так. Багатьох людей приводить до парфумерного бутіка гарна реклама. Але все ж особисте сприйняття аромату буде вирішальним. Адже головне – носити аромати з комфортом. І ще важливий нюанс – не тримайте парфуму виключно для парадних виходів. Ви ж купуєте його перш за все для власного задоволення. Коли легендарну Мерлін Монро запитували, що вона одягає в ліжко, актриса відповідала – краплину духів «Шанель номер 5». Беріть приклад, нанесіть на тіло перед сном трішки улюбленого аромату, і я гарантую вам солодші сни та відчуття впевненості і власної привабливості в очах коханого, чого і треба було досягти.